Ми вже на початку червня встановимо перших два підземних контейнера. Їх виробник – португальська фірма. В Україні таких поки що ще немає. 250 тисяч за один контейнер на 3 куба підземний. Наразі є проектно-кошторисна документація на 3 місця. Буде остаточно вибрано 2 вже на днях. Будуть встановлені лише в центральній частині міста, в тих місцях, де взагалі по нормах неможливо розмістити контейнери відкриті.